Що чекає на освітню галузь Рівненщини у 2021 році? Як повинна розвиватися сучасна українська школа? Які інновації потрібно впроваджувати для покращення послуг в усіх освітніх ланках області? Сьогодні це обговорювали на форумі «Філософія змін» в стінах Острозької академії. Серед спікерів – очільники області, керівники управлінь та заступник профільного міністра Ігор Гарбарук. Один із основних тезисів, озвучених чиновником – реформи повинні йти знизу до верху, а не навпаки. Формувати виключно меседжі на центральному рівні, це абсолютно не є правильним. Ми маємо все ж таки чути регіони, те, що формується від землі, і вже дійсно втілювати це на національному рівні. Та от на практиці все виглядає не зовсім так. Оптимізація навчальних закладів середньої ланки якраз і була насаджена регіонам зверху Міністерством освіти. Школи Рівненщини закривають або ж реорганізовують. Погоджуються з цим далеко не усі. Я б не казав би про закриття. Закриття фактично ніякого немає і не буде, безумовно. Ми маємо дійсно переформатовувати якість освіти таким чином, щоб ми мали що? Якісно інший результат. За словами чиновників, оптимізація навчальних закладів не вимога сучасності. Це процес, який мав би розпочатися ще 10 років тому. Оптимізація – це не просто чиясь прихід, це необхідність сучасного стану. І саме в умовах адміністративно-територіальної реформи у нас є політична воля і в нас є саме той момент, коли ми маємо це зробити. Покращення в тому, що при комплектності шкіл, при повній комплектності шкіл, якість підготовки вчителя набагато краще. Це природня конкуренція, коли в класі є більше учнів. Власне, що ж мається під оптимізацією? Школи з малої кількості учнів закриють, школярів переведуть до інших навчальних закладів в сусідніх населених пунктах. Для цього закуплять автобуси, які і будуть транспортувати здобувачів освіти. Цього року автопарк освітян збільшився на 16 автобусів, а наступного побільшає іще на 20. Принаймні, про це обіцяв Віталій Коваль. А от стосовно протестів освітян, які час від часу відбувалися на Рівненщині, висловився вже Петро Коржевський, начальник профільного управління. Серед всіх протестантів я їх можу розділити на дві категорії. Батьків там менше, повірте. Там є звиклі до тих життєвих обставин, у яких вони жили, вчителі, підбурені інколи директорами, які розуміють, що завтра дітям треба запропонувати іншу якісну освіту, інше якісне середовище, інші умови. А вони не погоджуються. Під оптимізацію потрапило близько 20 навчальних закладів області. І цей процес триватиме і надалі. А от ті, хто не погоджується із цим, мали брати участь у подібних форумах. Хтось вважає, що є помилки в системі реформування освіти. Про них що потрібно говорити? Про них потрібно заявляти на таких великих форумах, які буде на сьогоднішній день. Про них потрібно заявляти на рівні засобів масової інформації. І якщо є якісь недолугості, помилки, їх потрібно врегульовувати. Ще одне проблемне питання – фінансування навчальних закладів та затримки із виплатами заробітної платні вчителям. Той же Петро Коржевський у своєму зверненні до освітян зазначив, вирішення цього питання ляже виключно на керівництво територіальних громад. З кого вистачає чи не вистачає грошей, я намагатимуся кожного разу переконувати. Необхідно вміти адмініструвати публічні фінанси. Щоправда, як це зробити, детально не розповів. Якщо ж підсумувати результати форуму, то в 2021 році освіту Рівненщини може чекати збільшення окладів педагогів на 20%, запровадження інтернатури для вчителів та створення шкіл при лікарнях. Розповіли також і про одну із ініціатив очільника держави – створення президентського університету, в якому повинні запровадити найсучасніші методи надання освіти. Михайло Присяжнюк, Сергій Савта, телеканал ITV.